Бачите, на Суспільному Миколаїв програма «Тема дня». 6 липня у Миколаївській міській раді відбулася розширена нарада з питання вантажу перевезень. Причина – багатокілометрові затори на в'їзді до Миколаєва та на вулицях обласного центру через велику кількість зерновозів, що рухаються в бік миколаївських портів. Отже, як можна вирішити цю проблему? Чи буде об'їзна дорога у місті та коли саме? І як контролюється робота та установка габаритно-вагових комплексів? На ці та інші питання нам сьогодні надасть відповіді гість студії. Дозвольте, я представлю, до нас завітав Олександр Гринюк, заступник начальника управління Укртрансбезпеки у Миколаївській області. Вітаю вас, пане Олександр. Для того, щоб ми не були з вами голослівними, давайте розпочнемо із фото і відео і будемо коментувати те, що ми зараз побачимо. Давайте подивимось. Ось, так, ми бачимо, що це місто Миколаїв, заїзд до міста Миколаєва. Так, і бачимо, що відео, так. Нової Одеси. Ну, бачимо, що затори вантажівки є. Це фото із, від наших колег Нік Вістей, що затори є і в день. І в день, і ввечері. В ніч роз'їжджаються десь під ранок. Угу. Ми поговоримо, чому саме так відбувається. Тобто, бачимо, да? І ще на в'їзді до Миколаєва поблизу Тернівського кільця стояли кілька десяток вантажівок. На місці працювали патрульні поліцейські, які не пропускали їх у місто. В чому причина? ЗСУ кореспонденти Суспільного. Я пропоную переглянути сюжет і вже детально розберемо, в чому справа. Подивимось. Траса Р-06. На одній смузі припаркувались кілька десятків вантажівок. Віталій Євченко – водій одного з великогабаритних автомобілів. Везе ячмінь з Херсона до Одеси. Розповідає, вчора ввечері тут виник великий затор, але потім патрульні частину зерновозів пропустили. Вечором пустили, ночі, мабуть, з 9-ї чи з 10-ї пустили. І до 6-ї ранку оце їхали машини. Бо деякі колеги поїхали вже, ми трошки спізнилися і вийшло. Казали, стоять. Вантажівки не можуть продовжити свій рух через необхідність дотримання температурного режиму. За цим слідкують патрульні. Пропускатимуть після того, як термометр показуватиме не більше 28 градусів. Тепловий режим, якщо температура повітря більше 28 градусів Цельсія, забороняється в'їзд, забороняється рух дорогами вантажних транспортних засобів, вага яких перевищує 24 тонни брутто. Але це не розповсюджується на транспортні засоби, які перевозять вантажі міжнародного сполучення, поштові вантажі, скоропортящіся товари та задіяні у ліквідації стихійних лих та надзвичайних ситуацій. Неподалік від посту патрульної поліції співробітники Укртрансбезпеки встановили пересувний ваговий комплекс. Усі зазначені зерновози перевірили, порушників не виявили. Проблему заторів у різних частинах міста, які виникають через скупчення вантажівок, обговорили у Миколаївській міській раді. Ми не можемо сьогодні допускати автомобілі у місто вдень по тепловому режиму і по Україні теж. На останньому селекторі з президентом ми обговорили це питання. Проблема у тому, що є дуже короткий час, за який повинні потрапити автомобілі до порту. І цей час починається десь з 10-11 години вечора, коли температура падає нижче 28, і триває до 7 ранку, коли люди сплять. Олександр Сянкевич запропонував варіант вирішення проблеми. У чому основне питання? Чому вони там скупчуються в такій великій кількості? Знову ж таки, через ці вагові. Якщо адміністрація морських портів України збере усі стевідорні компанії, які приймають вантажі, і зобов'яже їх на території миколаївських портів встановити камери, які показують, є там табло, яке показує з перевантаженням чи без перевантаження. Одна камера на ваги, одна камера на номер. Ми можемо організувати центр управління польотами, через який будемо знімати цю інформацію і розуміти, у які порти везеться перевантаження. Підсумком обговорення стало рішення створити робочу групу, яка займатиметься цією проблемою. Туди увійдуть члени міськради, облдержадміністрації, поліцейські, представники стевідорних компаній та Укрзалізниці. Отож, чому утворюються такі затори і чому ми бачимо так багато вантажівок в нашому місті? Уже не перший рік ми ведемо дискусії щодо організації дорожнього руху і зробити такі так звані відстойники для грузового транспорту на під'їздах до міста Миколаєва.
Для того, щоб в денну температуру, коли температура перевищує 28 градусів, вони би заїжджали на всі на відстойники. Там би був би і душ, і туалет. Для водія це було би зручно. І не так стояти на обочині. Коли вони стоять на обочині, вони теж руйнують і дорогу, і обочину. І, на жаль, на сьогоднішній день на дане питання не вирішено з відстойниками для таких от... Чому? І де б вони мали бути, ці відстійники? Мені різниці нема, де вони мали бути. Це, б... це поза межами міста. Поза межами міста. Обов'язково це повинно бути поза межами міста. І потім кожен порт повинен сказати, утворити цих відстойників диспетчеризацію до своїх портів. Вони сказали, що ми можемо приймати 50 вантажівок. 50 вантажівок виїхало з відстойнику і поїхало б. Угу. Вночі тихенько, без всяких таких пробок, без нічого. Але чому утворюються такі сорти? Тому що немає відстійників? Це єдина причина? Це не єдина причина, наверное, чому немає відстойників. Тому що, розумієте, так склалося, що місто Миколаїв і всі порти знаходяться в самому місті. І для того, щоб попасти в порт, йому треба заїхати в місто. Це раз. Так. Потім проходить основна дорога М14, яка проходить через місто, яка зв'язує міжнародного значення. Угу. Ну, скажімо, Херсон і Одесу. Також всі вантажівки йдуть через два мости, через місто Миколаїв. І вони коли скупчуються, тому і складається отакий от колапс, який в нас на сьогоднішній день. А скільки происходит? Взагалі вантажівок за добу заїжджає у місто? Можете назвати? Ми зараз працюємо трьома ваговими комплексами в місті Миколаєві. Це три під'їзди до міста, до самого міста. Перша дислокація нашого вагового комплексу, ось вона показує, вона стоїть на під'їзді біля Матвеївки повороту, це так, з боку Нової Одеси. Друга площадка, вона стоїть при заїзді з Баштанки на Н-11 біля заправки НП. І третій заїзд ми виставили габаритно-ваговий контроль, це з Херсонського напрямку біля Клевірного мосту там. То чому вибрані ці локації? Тому що на даний момент з юга починаються перші врожаї йти, і всі врожаї йдуть цими напрямками до міста Миколаєва. Так, ми поговоримо ще про габаритно-вагові комплекси. От 6 липня ситуацію з вантажівками на вулицях обласного центру обговорював у Миколаївській міській раді на розширеній нараді з питання вантажу перевезень. Давайте переглянемо з вами фрагмент обговорення, далі продовжимо розмову у студії. Подивимося. Що можете ви пропонувати? Віде тільки обмеження якихось? Що можете запропонувати? Якісь обмеження? Ні, це не вирішить проблему. Давайте так, Миколаїв – це портове промислове місто. І так історично склалося, що великий порт розташований у центрі його практично. Тобто ви не рівняйте, будь ласка, історичний город, коли він був когда-то, і історичний город на даний момент. Да, і зараз ви знаєте, вже 10 років це. Ваш потенціал, да, і переробка сировини, вона все більше і більше збільшується. Будь ласка, ми не проти. Ми не заперечуємо бізнесу на його розвиток. Але ви нам зробіть якісь умови для проживання. Ваші машини, коли стоять в 4 ряда, і ми просто не можемо вийти з подвір'я, ми не можемо відкрити вікна. Чому ми визиваємо поліцію, якщо є представник поліції? Тому що ми просто не можемо вийти з воріт. Ви знаєте, скільки років ми ходили між КАМАЗами? Нам в прошлому році, от дякую всім, зараз кажу, да, зробили пішохідну доріжку. Все життя, ось наші діти ходили в дитсадок, ми їх водили за ручки, зараз внуки. Ми ходили між КАМАЗами. Неконтрольована трансформація міста Корабелів у місто-порт. Із 3 мільйонів тонн зросли до 30 мільйонів у 2018 році, у 36 мільйонів тонн у 2019. У 2020 може бути й 40 мільйонів тонн. Проблема тут всіх нас, проблема і депутатів, і всіх скликань в тому, що у нас за ці роки не було відпрацьованої концепції взаємовідносин підприємств морегосподарчого комплексу і громади. Міський голова ще у 2016 році підписав розпорядження номер 325, яким регулюються всі питання, пов'язані з логістикою до портів. Жодна служба, яка контролює ці питання, напряму не підпорядкована міському голові. Укртрансбезпека, поліція, стивідори, порти тощо.
Усі відповідні служби, що вказані у цьому розпорядженні, мають чітко виконувати свою роботу. Другий момент – це стосовно стратегічного вирішення проблеми. Розум ініціював на базі МНУ найближчим часом. Хочемо організувати науково-практичну конференцію. Це дуже серйозне питання щодо стратегії подальшого розвитку і взаємовідносин міста і морегосподарчого комплексу. Чому люди не можуть відкрити вікна в квартирі і на майданчиках стоять фури? Ну, дивіться, щодо ситуації в місті, я не можу коментувати, тому що ми перевіряємо вантажівки тільки на дорогах загального користування, які не відносяться до місцевих доріг. І місцевий рух місцевими дорогами підпорядковується патрульній поліції. Я зараз не можу відповідати за їхні питання. Ну, ви співпрацюєте якось, да, з патрульною поліцією? Ми співпрацюємо тільки на габаритно-вагових пересувних комплексах, там, де вони нам зупиняють транспортні засоби, предлагають їм зважитись, так. А наш співробітник зважує, і якщо є порушення, то він його оформлює. От у нас три габаритно-вагових комплекса. Ви зважуєте кожну авто, вантажівку, чи ні? Кожну вантажівку, яка проходить, яку співробітник патрульної поліції пропонує зважитись, всю кожну вантажівку ми зважуємо. А скільки часу займає перевірка одного автомобіля? Якщо нема порушень, перевірка одного автомобіля до 2 хвилин. А які дії, якщо виявлено? Це максимально 2 хвилини. Які дії, якщо виявлено порушення? Тоді от перевищує, наприклад. Перевищує загальну масу, автомобіль припарковується справа, ну, по ходу, ну, щоб не заважав подальшому руху. Водія беруться документи на вантаж, його документи як посвідчення водія, так паспорти, і оформлюється порушення, які, ну, що, за що він порушив. Це порушення, це якісь штрафи, чи що, так, це якісь... Так, є нарахування за дорогу, за те, що він від пункту А, там, де він навантажився, до пункту Б, де ми його зважили, проїхав, він зруйнував дорогу. Спеціальна формула розшити йому сплату за проїзд, вона висчитується в євро. І виноситься, згідно з законом України про автомобільний транспорт, штрафна санкція в розмірі, якщо він перевищив на 10%, це буде 7,5 тисяч гривень штрафна санкція. Якщо він перевищив від 10 до 20, там іде 17, і свище 20% – 34 тисячі гривень штрафна санкція. А хто сплачує штрафи? Перевізник? Чи... Перевізник. Перевізник. Не водій, перевізник. Зрозуміло. Скажіть, багато порушень вже виявлено? Скажімо так, що перші дні, коли ми стали, ми виявляли по 8-9 порушень з тих транспортних засобів, які ми перевіряли. Тому що таким калаксом вони, бачите, спеціально стають в 2-3 ряди для того, щоб уникнути зважування. Ми їх, ну, всі не можемо зважити транспортні засоби, так. Тому що який він стоїть в лівому, ну, в рядом в смузі вже, ну, движення, ми його загнати там не можемо і провести через ваги. Тому вони уникають зважень. Скажемо так, що за добу зважується від 1200 до 1300 автомобілів. На сьогоднішній день за вчорашню добу було зважено 900, ну, біля 1000 автомобілів. Чи знаєте ви, фіксуєте такі порушення, що вантажівки об'їжджають навколишніми путями? Як вирішується ця проблема? Там, де ми працюємо спільно з патрульною поліцією і зупиняємо такі транспортні засоби і пропонуємо пройти до ближайшого пункту ГВК. На сьогоднішній день нами протягом 3 робочих днів було перевірено і зафіксовано біля 10 порушень за ці 3 дні. Транспортних засобів, які перевозять щебінь, які будують будівельні компанії, які везуть на ремонт дороги цей щебінь, і самі перевищують. Перевищують 50 тонн, при дозволеній масі 40 перевозити вантаж. І були такі випадки, коли відмовлялися їхати на габаритно-ваговий контроль, висипали прямо на дорозі це весь вантаж. Так, важка ситуація, да. Буквально. Позавчора. Ви кажете, 3 габаритно-вагові комплекси. Це достатня кількість для нашого міста, щоб балансувати? Для того, щоб перекрити на 90% поток вантажівок, все одно нас будуть об'їжджати. На сьогоднішній день, ось я йшов до вас, до мене зерновики пишуть, що ми веземо, показують фотографії, ми стоїмо біля порта, не буду називати біля якого, показують фотографії свого кузова, заповнено наполовину, і через машини, які йдуть з боку Херсона, вони об'їжджають через село Шевченкове, там заїжджають через іноземний завод і прямо до порту. І тільки 50-60 тонн тільки зерна.
Так. В машині. Ну, дивіться, із перевантажними фурами їхати можна, але це ж з одного боку розбиваються дороги, так, правильно? Наступного дня перевезення вантажу вже займе більше часу, більше палива. Конечно. Це погіршення стану авто. Де тут знайти пояснення для бізнесу? Чому відбувається те, що відбувається? Бізнесу, перевізник, чим більше перевіз, він більше заробив. Порт, коли він приймає, от я хотів би вам розказати, чому от трошки збільшувалося вантажівок. Тому що ти весь транспорт, який ми зараз перевіряємо на трьохгових комплексах, він везе 24 тонни зерна. Угу. Раніше ми працювали тільки на одному ГВК, ми не могли охопити три заїзди в місто. І на сьогоднішній день 90% транспорту везуть 24 тонни. Раніше вони везли зерна, а раніше вони везли 50-60. От на сьогоднішній день збільшилось в два рази вантажівок тільки для того, що вони возять в нормі. Ну, тобто вони максимально завантажують одну фуру, звісно. Да? Ну, а чому вони не розкидати? В прошлому році везли одну фуру, зараз вони їдуть двома машинами. Ну, так може це правильно розкидати на дві, на три машини? Звісно, правильно. Ну, порту невигідно, тому що приходить корабель, порту треба швидше загрузити корабль для того, щоб відправити його. Тому що кожен день простою корабля в порту, це йдуть певні розходи. Для того, раніше він міг за сутки навантажити корабль, зараз він не може за двоє суток навантажити, тому що температурний режим, тому що йдуть везуть в дозволених нормах, і порти несуть убитки. Тому вони саме невигідна ситуація на сьогоднішній день. А що робити? Як ці вітерні компанії можуть долучитися до вирішення проблеми? Адже проблема є. Знаєте, ну от я теж так думав, от для себе зробив собі таку от висновок, думку така, да, що сьогодні на зернову культуру нема. Ніхто не може посчитати, скільки його вивозиться за кордон. Немає якоїсь квоти. Немає. От дивіться, насіння, да, вирощують. Насіння не можна вивезти за кордон, стоїть запрет. Тільки можна вивезти масло, тільки можна вивезти мукуху. Чому не зробити якийсь запрет на вивезку пшениці, ячменя? Зробіть квоту там. Порт такий-то може вивезти там 2 мільйони тонн. Ми будемо мати, держава буде мати якийсь учет цього зерна. На сьогоднішній день що там зерна, нічого нема. Це питання якось подавалося, чи це ваша думка? Ну, це моя думка, це ваша думка. Сидів, от, якби так зробити, і в державі построїлись би заводи, мельниці, муку пробили, якісь би макароні виробили, вже б возили би ті мішки з мукою. Маленькими машинами, не великими. Ми зараз мріємо, я теж люблю помріяти, все ж таки, як вирішувати проблему. От ще 2 роки тому презентували проєкти автоматичних вагових станцій для фур. Ну, автоматичні зважувальні станції, да, вони дуже хороша штука, вони будуть працювати, на це майбутнє. На сьогоднішній день нам для того, щоб зробити, зняти цю напругу, треба терміново знайти десь місце для того, щоб вони відстаювали ці машини. Не на узбіччі, а зробити мінімальні умови для водіїв і зробити такі термінали для відстоювання. Якась робота над цим ведеться чи ні? От ви можете сказати, що... Я не можу вам відповісти. Не це не входить до моєї компетенції. Я на ну, ви питання... не знаєте, чи не знаю. В цьому напрямку ведеться якась не робота. Знаю. Тобто відстійники в цьому році, принаймні, ще не чекати. Ну, правильно. Хотілося б, щоб чекати, ми взяли цю псю напругу. Ну, а якщо ми бачили, що Олександр Сергійович казав, що треба наклеювати наклейки або відеокамери спостереження в порту. Почув мера, він сказав, що в порту камери, воно вже нічого не дасть, в порт не пустять. Чому? Нас, як контролюючий орган, для того, щоб ми потім оформили це. Бо їм не вигідно нас туди запускати, бо їм вигідно прийняти це зерно і загрузити корабель. Якщо ми зафіксуємо порушення, зафіксуємо номер, на камеру, да? Так. Ну ми його не оформимо. Покарання не понесе ні порт, ні той перевізник. І коли ми зафіксуємо його в порту, коли ми зафіксуємо його до заїзду в місто ВІМ-камерою, да? Тоді ми його зафіксуємо, накладемо на нього штрафні санкції, і тоді перевізник получить штрафну санкцію за те, що перевозив. На жаль, на сьогоднішній день, ну так як є в нас. 1 липня була селекторна нарада. Президент Володимира Зеленського разом з міністром інфраструктури Владиславом Криклієм, де президент зазначив, що треба ретельно контролювати пересування вантажівок. Як саме вести цей контроль? Достатньо цих вагових комплексів чи недостатньо? Як же цей контроль? На сьогоднішній день недостатньо працівників Укртрансбезпеки для того, щоб робити цей контроль на 100%. От в нашому управлінні Миколаївської області весь штат складає 13 осіб. Це керівник,
це персонал, який обробляє матеріали, і всього лиш на все 7 інспекторів, які виходять на лінію на всю область, здійснювати і ваговий контроль, і перевіряти пасажирський транспорт, перевіряти залізничний транспорт. Скажіть, будь ласка, що може в області зробити 7 інспекторів? Якби я була мером, я б вам відповіла, не знаю. А якось вирішується взагалі це питання? Так, сьогодні повинні були в Кабміні розглядати питання щодо збільшення штатності Укртрансбезпеки, трохи збільшення фінансування Укртрансбезпеки. І я думаю, що зараз, якщо вони приймуть такі рішення, то ми виставимо ще й четвертий комплекс з боку заїзд, з боку Одеси, і виставимо ще четверті ваги, і перекриємо всі дороги, які можуть перевести міста Миколаїв. Температурний режим, як він дотримується у нас? Бо теж бачимо проблеми, і мешканці жалкуються на екологію. Я вам скажу, що температурний режим дотримується, на жаль, тільки в місті Миколаїві. Не пускають в місто. Якби температурний режим діє не тільки до міста, а по всій території України, по всім дорогам. Якби, ну я беру Миколаївську область, да? Якби в Первомайській була б тут, температурний режим діяв би, патрульна поліція, то вона туди не доходить, бо там поліція тримала би вантажівки в Первомайській, для того, щоб далі не пускати в Вознесенській, Новій Одесі і в Миколаєві. Оце б такого затору б не було, тому що ті, щоб стали перед Миколаєвом, температурний режим би закінчився, вони б прийшли перші, з Нової Одеси другі, з Вознесенська треті, вони б потихеньку під'їжджали би. Так же само з кожного боку, з Баштанки, з Нового Буга. Так же само з Херсона. Якщо Херсон не держить температурний режим, вони пропускають вантажівки, то повинен і Херсон держати температурний режим. Це така глобальна проблема. Логістика повинна бути така. Хто, як піднімаються ці питання? Чи я знаю, що 21 липня має бути відпрацювання, да, масштабне з різними областями щодо вагового контролю температурного режиму? Відбудеться воно чи ні? І чи будуть там порушуватися ці питання? Дивіться, вже відпрацювання ми почали. В Миколаївській області це йде така спецоперація по зважуванню всіх транспортних засобів. Вона йде по всьому півдні. Херсон, Одеса, Миколаїв. Свої результати воно вже дало, тому що, я ж говорю, що весь транспорт, який переїжджає через ваги, на сьогоднішній день у нас в зерновиках нема жодного порушення, яке порушив би в загальну масу в 40 тонн. 49 тонн везуть. Не більше. Но є такі недобропорядні перевізники, які все-таки намагаються об'їхати ці вагові комплекси і стоять в портах повні гружені машини. Так, це правда. Ну а що ж робити? Це заказалося якимось замкненим колом? Дивіться, Я вам так поставлю запитання. Чи зможемо ми найближчими днями побачити зменшену кількість перевантажених фур? І заспокоїти почали? Ми вже побачили набагато зменшену кількість перевантажених фур з минулим роком, якщо зрівнювати. Набагато в разів. Ще 5 липня 5-кілометровий затор був на Інгульському мості. І не лише це, і в'їзд у Тернівці, і де завгодно. Тобто, чи все ви порівнюєте з минулим роком? Я порівнюю з перегрузи з минулим роком. Я сказав, що затори. Нема відстійників і температурний режим повинен держатися на всій території Миколаївської області, на всій території держави, по всім дорогам. Є температурний режим, будь ласка, хай водії повинні розчитувати, ставати собі на заправочних станціях, в місця відстою, там, де він може сходити в душ прийняти, в туалет і в тіні постояти, а не так, як вони стоять на дорозі, серед поля, там, де не можна, жара така. Я вам скажу, що позавчора я приїжджав туди на ваги, я кожен день там на всіх трьох вагах і днем, і ночі приїжджаю, то у нас батарейки працюють по блютузу. Ми доставали батарейки, я перший раз бачив, що киплять батарейки. Ми достали термометр, поклали біля вагів, за 3 секунди 50 градусів зашкалило. Там техніка не витримує, не то, що буде дорога не витримувати, ще щось. Так, і наостанок, ще одне запитання підказують режисери, що є від наших глядачів. Чи будете ви якось контролювати, штрафувати, і як якісно це відбувається у тих вантажівок, що об'їжджають місто? Якщо ви слідкуєте за новинами Укртрансбезпеки на Фейсбуці, на офіційній сторінці Міністерства інфраструктури, то ми щоденно висвітлюємо показники своєї роботи там, де ми їздимо службовим транспортом, встановлюємо вантажівки, які перевозять щебінь. На сьогоднішній день у нас теж дуже велика проблема. Це ті вантажівки, які строять дороги, перевозять на ті дороги щебінь, пісок, і вони дуже з великим навантаженням. То кожен день ми в такому рейді, то 3-4 вантажівки ми
нам все-таки вдається завести на ваги, зважити і зафіксувати ці порушення і оштрафувати директорів фірм. А є такі, що відмовляються, висипають вантаж, і ми, ну, на жаль, нічого не можемо зробити, якщо він вже висипав вантаж і повноважень наших не хватає. Дякую вам за ваші відповіді. Все ж таки будемо спостерігати надалі за ситуацією і будемо сподіватися, що поменше все ж таки вантажівок на вулицях нашого міста. Я нагадаю, що в нашій студії... Вантажівок не поменше. Що? Вантажівок не поменше, але то, що вони будуть менше їхати з перевантаженням, це точно. Ну, хоча б так. Олександр Гринюк, заступник начальника управління Укртрансбезпеки у Миколаївській області, був у нас в гостях. А це була програма «Тема дня». Залишайтеся разом із нами.